Повертаємося, друзі, на останній поєдинок ігрового дня на полі номер 2. В ньому зустрічаються команди бронзового дивізіону CRM та LPCRM, вибачте, та команда TopR. І зараз коротенько про склади команд. Склад команди LPCRM. Номер 13 – Юрій Коломіць, номер 10 – Олександр Луценко, номер 77 – Олександр Майстренко, номер 4 – Павло Малікаєв, номер 23 – Сергій Погорєлов, номер 27 – Ігор Попугаєв, номер 22 – Валентин Сафрагалін, номер 5 – Сергій Слонь і номер 36 – Андрій Швецов, голкіпер. І склад команди TopR. Номер 1 – Павло Штифонов, голкіпер, номер 22 – Сергій Божок. Номер 11 – Олексій Власов, номер 99 – Олександр Голодніков, номер 77 – Олександр Квашнин, номер 7 – Олександр Лизнов, номер 4 – Сергій Либа, номер 13 – Тарас Поліщук, номер 42 – Олексій Полозок, номер 78 – Євген Скуратов та номер 21 – Євген Смирнов. Удар заблоковано. Команда LPCRM у синьо-білій формі і команда TopR у зеленій формі. Для вас цей матч коментуватиме Ярослав Притула. Починаємо, друзі. Щодо турнірної таблиці, друзі, команди LPCRM знаходиться на першій позиції у бронзовому дивізіоні. 5 ігор, 3 перемоги, 1 нічия та 1 поразка. Команда TopR знаходиться на третій позиції. 3 поєдинки, 2 перемоги та 1 нічия. Ну, скажімо так, це може бути заруба, удар, який небезпечний момент же. Ось я про що вам казав, небезпечний момент же одразу був у Олександра Голоднікова. Він пробиває у стійку і перший по-справжньому небезпечний момент для команди TopR. Ну, це за грубо верхній частині таблиці, я б навіть сказав, за лідерство, і тим потрібно забивати. І дуже небезпечний момент буде, ні, корпус. Корпус в корпус показує. Чудово діє захисник Топіару. Який пас поміж них, але ні, все ж таки не зрозуміло один одного партнера і команди LPCRM. Повертає м'яч під свій власний контроль. Передача, яка удар. Перший момент вже був, Олександр Майстренко пробивав. Але ні. Поки не займайся. Либа. Веде передачу на Смирнова. Смирнов повертає. Квашнин. Намагався простріл, удар зробити. Ну, будемо вважати, це більше за прострільну передачу, бо на удар не було схоже. Не настільки сильний був постріл, але дійсно було небезпечно. Хоча б один гравець команди TopR був ближче, це могло б закінчитися взяттям воріт. Передача, Майстренко, зберіг м'яч. Так, перший фол для команди. Я на реф методику почитав. Командний фол для команди TopR. І що будеш тривати? Удар так, пробиває поворотом. Одразу Валентин Сафаргалін, але ні, все ж таки м'яч влучає у стійку і продовжують свою атаку гравці команди LPCRM. Погорєлов віддавав на фланг, передача на Сафаргаліна, гол! 1-0, друзі, LPCRM забиває. Ось так, Олександр Майстренко, 5-та хвилина. Віддає хвильову передачу і м'яч забиває Валентин Сафаргалін. Ось так, от, друзі, 5-та хвилина, 1-0, LPCRM. Швидко забивають і починають лідирувати в нашому поєдинку. Прекрасна навісна передача і без шансів для команди TopR. Ну, але це лише початок поєдинку і дійсно попереду ще 35 хвилин потрібно грати. І ще один удар від гравців команди TopR, але знову повз ворота. Євген Скуратов пробивав, але ні. Дуже крута панама у голкіпера команди LPCRM. Андрія Швецова, потрібно собі таке ж
також таку взяти. Топіар в атаці, але ні, тут чудово діють у відборі гравці команди LPCRM, але все ж таки топіари продовжують. Удар, ще один і рикошет, і кутовий буде. Ще один удар від гравців команди Топіар. Топіари також починають створювати моменти, після пропущеного голу не зупиняються. Чи буде удар? Так, є удар, чисто. І перехоплений контратака від гравців команди LPCRM. Погорєлов пробиває по воротам. Блокується м'яч гравцем команди Топіар, але м'яч залишається LPCRM. Передача. Сафрагалін може пробивати удар по воротам. Ще один удар оплачений від команди LPCRM. Топіар розпочинає свою атаку позиційно на фланзі. Є передача, є чудовий в один дотик удар, який момент і голкіпер. Андрій Швецов чудово парирує. Як класно розіграли м'яч гравці команди Топіар. Буквально в два паси розхитало оборону команди LPCRM. Ось що, пас, удар, гол! 1-1, друзі, швидко Топіари зрівнюють рахунок. І м'яч забиває 11-й номер Олексій Власов. 7-ма хвилина поєдинку, друзі. Ось так от, LPCRM забили, і Топіари дуже швидко відповіли. Чудова гра Олексія Власова. Ну, зачекав і на добивання спокійно забив м'яч у ворота команди LPCRM. Це, друзі, правильно кажуть, починаємо все спочатку. Що може бути? Момент у Топіару, удар, ще один. Знову Андрій Швецов. Щось Топіари за останні дві хвилини не те, що активізувалися, а починали просто... Не те, що загрожувати воротам. Якби не голкіпер команди LPCRM, могло б вже бути декілька забитих м'ячів у воротах цієї команди. Швецов вирішив зняти свою круту панамку. І LPCRM розпочинає атаку. Топіари дуже високо пресингують, і перехоплення. Є перехоплення. Браво, команда Топіар. Роблять все абсолютно правильно, але швидко втрачають м'яч. Так, ви можете чути, як Олексій Власов, автор збитого м'яча, підказує своїм партнерам по команді. Передача іще... Ні, все ж таки м'яч залишається у команди Топіар. Я згоден, Мануель Нойер, дійсно. Передача, яка закидання, ні. Це такий м'яч для Швецової. Може бути перехоплення від Топіарів. Так, вони перехоплюють м'яч, але ні. Немає ніякого продовження. Дуже високий пресинг від команди Топіар. Максимально намагаються змусити команди LPCRM помилитися. І чудово зберігають м'яч біля воріт команди LPCRM. Поліщук вибиває. Ну, Топіари дуже активно грають. Високий пресинг від цієї команди працює. На високому рівні передача. І що буде? Ні, все ж таки гравець команди LPCRM. Зберігає м'яч. Луценко. Залишається з м'ячем. Чудово, залишається м'яч у команди LPCRM. Попухаєв. Знову намагалися віддати на Луценка, але ні, перехоплення. Так, тут все чисто. Передача знову занадто сильна була. Була непогана передача на Олександра Лузунова, але ні. Засильно. Передача. Майстренко. І знову чудовий виніс. Так, швидко. Швидко повернули м'яч. Все, м'яч. М'яч ми знайшли. Продовжуємо поєдинок, друзі. Гравці команди LPCRM знову на своїй половині намагаються організувати атаку. І Майстренко майже обігнав, але брав. Тут чудово діє захист Топіару. І вихід 3-2. Передача. Що далі буде? Може бути удар? Є удар, заблокований удар. Знову пробував Лизунов, але він заблокований. Передача, Лизунов. Отримує м'яч. Поміж ніг прокидає. І що далі може бути удар? Є удар і відворіт. Так, відворіт буде. Пробував Євген Скуратов, але ні, це було трохи задалеко. Гравці команди LPCRM починають атаку, закидання. Тут чудовий виніс
від Скуратова, але м'яч все одно залишається у команди LPC Рим, і вони наближаються до воріт команди Топіар. Передачі ні, нічого немає. Може бути вихід знову. Передача на фланзі, може бути ні, все ж таки залишається з м'ячем. Скуратов чудово зберіг м'яч для своєї команди. Поборовся і зберіг м'яч, передача. І знову назад віддають. Черговий раз Скуратов з м'ячем може пробивати. Є удар по воротам. Засильно трохи пробив. На КЛП Сірем розпочинають атаку. Все, Серега, можна подалі. Серега! Коломойць. Ні, тут чудово. Залишає м'яч Сафрагалін. Да. Ні, арбітер. Так, друзі, тайм-аут для команди Топіар. Перші 10 хвилин поєдинку пройшли дуже насичено. І та команда відзначилася по забитому м'ячу. Валентин Сафаргалі на 5-й хвилині після чудового навісу розмочив ворота команди Топіар. І буквально за 2 хвилини після довгої атаки гравці команди Топіар змогли забити м'яч. Добивання прекрасно зіграв Олексій Власов. І відновив паритет у цьому поєдинку. Ну, подивимося, що буде після тайм-ауту. Гравці команди Топіар атакують дуже багато, в них більше гольових моментів та ударів, але гравці команди LPC Рим також не збираються зупинятися. Намагаються організовувати моменти, швидкі атаки. І подивимося, хто ж заб'є все ж таки другий м'яч першим, чи буде це взагалі у першій 20-й хвилинці. Друзі, повертаємося ми після тайм-ауту. Тут раз у Топіар в атаці, ще один удар по воротам, але знову голкіпер на місці. Майстренко може організувати контратаку. Так підказують, щоб не фалили гравці команди Топіар. І м'яч біля кутового прапорця команди LPC Рим. Майстренко чудово вибиває, але м'яч у Топіарів. Ні, тут закидання було засилля. Майстренко, передача Сафаргалі, намагався в один дотик на Майстренка. Удар! І ще один сейв. Який чудовий момент знову у команди Топіар. Єгор Смірнов, капітан команди, пробив, якби не Швецов, м'яч вже опинився по воротах команди LPC Рим ще раз. Знову спроба удару і буде кутовий. Поки що Андрій Швецов демонструє чудовий рівень гри, вже багато раз врятував свою команду від чергового пропущеного м'яча. Тут помилка все ж таки від Смірнова і так, підбадьорюють своїх партнерів ці команди Топіар. Кажуть, що нічого, ну і таке буває. Майстренко, ау! Так, і аут буде для команди Топіар. Чому може бути удар? Ні, немає все ж таки удару. Прохід по флангу, навіс і ще один. Виходить навіть не навіс, а удар по воротам, ще один удар. І кутовий буде для команди Топіар. Чи буде знову ще одна спроба удару? Ну. Я б сказав, що вона була трохи навіть авантюрна, але можемо зарахувати і всяке на нашому турнірі залітає, вам так хочу сказати, як чудово діє Єгор Смирнов. Так і аут для команди LPC Рим. Так, Майстренко буде з Сафаргаліним. Може бути спроба удару, та ні, Сафаргалін з Майстренком обігрується і помилка, і м'яч тепер опиняється у гравців команди Топіар. І він знову буде розпочинати атаку. Либо віддає передачу на фланг. Голодніков. І ще фол. Так. Аут, вибачте. Не, а. Забирай свої слова назад. Дякую, вельми шановний арбітр. Удар! Поперечко! Який ще один момент у команди Топіар? Ну, по ударам. Удар поворотом ще раз. Голки порятує свою команду. Ну. Браво, гравці команди Топіар пробивають і пробивають поворотами. Це може бути помилка. Чи буде удар? Чи буде удар? Що пас чи удар? Так, тут під себе
дійсно, мені здається, краще було б забрати, але гравцем видніше і Квашнин буде віддавати передачу. Чи буде удар? Є удар, заблоковано. Може бути контратака? Ні, тут браво, капітан команди. Єгор Смирнов швидко повертається і залишає м'яч для команди Топіар. Ну, Топіар заволоділ ініціативою. Либа. Передача на Голоднікова. Голодніков один дотик віддавав. Так, все, друзі, продовжуємо поєдинок після того, як ще один м'яч вилетів далеко-далеко. Може бути удар? Ні, не буде удару. Либо удар поворотом, ще заблоковано. Скуратов віде на Голоднікова. Голодніков шукає варіанти, може пробити? Ні, він веде передачу на фланг. Простріл. І знову немає поки що ударів гравців команди Топіар. Вони намагаються довірно розігрувати і чисто. І м'яч залишається у команди Топіар. Квашнин віддає на Либу. Либо може з лівої пробиває. Ще ще один сейв. Все класно, тільки бігати треба. Від Швецова. Ну рятує команду. Він Голодніков віде передачу. Ще сейв від Швецова. Ну я розумію його емоції. Просто в останні декілька хвилин розстрілюють голкіпера, вже 7 ударів у площину було у команди Топіар. Одразу передача на Луценко. Луценко може швидко розігнати. Так він розганяє і сам падає, і зберігає м'яч, і що тут чисто. Все ж таки, браво Олександр Луценко, але втратив м'яч. Либо віде передача на Голоднікова, і що тут виніс. І кутовий буде для гравців команди Топіар. Передача від Голоднікова, удар заблоковано. Це Фрагалін. Спроба самому пройти. Так, першого обходить. Спроба проти двох пройти. Передача. Майстренко. Знову на Майстренка передача. Ні, браво. Тут голкіпер команди Топіар рятує команду. І ЛПСРМ розпочинає свою чергову атаку. Намагаються високо прислухувати гравці команди ЛПСРМ. І тайм-аут. Так, відкладений фол буде для команди Топіар. Другий вже командний фол для команди Топіар. Удар поворотом, ще один. Голкіпер Голодніков на добиванні, ще раз сейв. Скільки вже було ударів у команди Топіар? Ну я вже 9 нарахував тільки у площину, і все голкіпер парирує. Повністю вони контролюють гру, мають нереальну кількість моментів, але поки що не вдається забити. Не вдається забити другий м'яч у ворота команди ЛПСРМ. Чудово перехоплення. Голодніков віддає в один дотик. І знову на Голоднікова намагалися, але Полизок намагався віддати, але це було авантюрне трохи перехоплення і буде кутовий. Так, буде кутовий. Ні, кутовий, все вірно. Там Майстренко стоїть біля воріт, щось мені здається задумали гравці команди ЛПСРМ. Спроба може бути удару? Ні, поки що ні, немає удару. Назад віддають його. Голодніков може перехопити. Є перехоплення від Олександра Голоднікова. Проходить. Ні, все ж таки виніс, але все ж таки Голодніков молодець. Бореться до останнього і м'яч знову переходить до команди Топіар. Власов. Удар Власова заблоковано. Перша спроба. Ну, намагався з другої віддати, але там занадто сильна була передача. Її було майже нереально прийняти Олександру Лузунову, тому ЛПСРМ тепер з м'ячем і знову розпочинає свою чергову атаку. Передача. Майстренко. Майстренко чудово під себе прибирає, але занадто далеко відпустив м'яч. Топіар і знову з м'ячем. Лизунов. Віддає на Власова. Власов. Спроба пройти. Так, сольний прохід, але Майстренко перехоплює. Може бути небезпечний вихід. Ні, вже і фол, так. Третій фол для гравців команди Топіар у першому таймі. ЛПСРМ розпочине так у Майстренко. І ще четвертий фол для гравців. Чотири фоли вже у гравців команди Топіар. Їм потрібно бути обережніше. Хоч залишається 2 хвилини до кінця першого тайму, але
Два фоли за 10 секунд, це, звісно, не супер круто. Що, буде спроба удару? Так, є удар. Ні, на Майстренка! Який чудовий момент був у команди LPCRM. Класна награна комбінація, але... Браво, парирує голкіпер Штифонов. Кутовий, так? Ні-ні-ні, відворіт показують. Це ж таки... І зараз, друзі, починається... Остання хвилина чистого часу у першому таймі. І виніс. Втрачають м'яч гравці команди LPCRM. Удар поворотом від Власової. Одразу, так, є одразу закидання. Приймають м'яч гравці команди LPCRM. Прохід небезпечний, але ні, нічого не виходить, на жаль. Одразу вкидання на Власову. Власов, прийом. Є прийом від Власова. Чи буде удар? Є удар, заблоковано. І аут, так, аут для команди Топіар. Власов шукає варіанти. Може бути знову пас на Власова. Власов може бити, обходить голкіпера. І що? Ні, арбітр показує, що потрібно підніматися. Закидання і ні! Який небезпечний момент. Ну. Назад, назад! 30 секунд назад! Одразу вкидання, ні, тут перехоплення від гравців команди. Топіари, вони в атаці. Лизунов, і що тут? Ні, немає, там показує арбітр. Аут для команди Топіар, так, немає штрафного удару, а є просто аут. 18 секунд залишається, друзі. Потрібно назад віддати, бо все заблоковано гравцями команди LPCRM. 10 секунд. Одразу закидання вперед, яке, ну, це привіт голкіпера голкіперу. Чи є передача? Ні, це занадто сильно на Луценка, так. Все, друзі, закінчується перший тайм. Друзі, повертаємося після перерви на другий тайм поєдинку між командами LPCRM та командами Топіар. Після першого тайму рахунок 1-1. На 5-й хвилині Валентин Сафаргалін з передачі Олександра Майстренка відкрив рахунок і розмочив ворота команди Топіар. І на 7-й хвилині Олексій Власов після добивання забив м'яч у ворота команди LPCRM та відновив паритет. Перший тайм був дуже багатий на моменти. Команда Топіар набагато більше пробувала по воротам, намагалася атакувати. Але Андрій Швецов, це просто якийсь, як на мене, поки що геній на воротах. Він все парирує. І команда Топіар ніяк не може забити вдруге. Команда LPCRM грала більше від моменту. Є момент, намагаються використати. Ну, в деяких моментах не виходило, звісно. Але все ж таки. Так, і зараз команда Топіар розпочине атаку Голодніков. Ну, намагаються гравці команди Топіар швидше розігрувати Смирнов. Передача від Либи на Голоднікова. Знову віддає на Смирнова. Намагаються Топіари максимально ефективно використовувати. Так, все, продовжуємо гру, друзі. Заміна м'яча відбулася. Передача. Майстренко. Голодніков. Що тут? Либа, передача. Знову гравці команди Топіар дуже активно починають грати. Смирнов, передача. На Либу не приходить. І може бути контратака. І що? Ні, тут... Що? Небезпечний момент. Голкіпер парирує. Жовта картка. Жовта картка для голкіпера. Павло Штифонов отримує жовту картку на... Два фоли поспіль заробляє команда Топіар на початку другого тайму і жовта картка для голкіпера. І що буде Луценко пробивати? Так, він пробиває штрафний гол! 2-1, друзі, команда LPCRM виходить вперед. Ось я вам і казав про реалізацію моментів. Олександр Луценко, 22-га хвилина. І команда LPCRM виходить вперед.
І знову команда ТПР у ролі наздоганяючих, їм потрібно відзначатися та забивати. Одразу закидання, яке було на Майстренка, ну це засильно навіть для Майстренка. І ТПРи розпочинають атаку. Передача. Може бути прохід іще? Ні, аут для команди ТПР. Передача, ще момент, який намагалися одразу закинути м'яч на либу, але ні, не прийшло. Виніс Луценко, автор збитого м'яча з м'ячем. На фланзі фінтить і заробляє все ж таки аут для своєї команди. Є варіанти. Намагається повернути. Так, Сафрагалін пробиває. Ні, це навіть було таке закидання на Майстренка. Який ще один момент у команди LPCRM. І продовжуємо гру. До піари вертається. Що буде момент? Є передача. І що, гол буде? Ні, не буде. Знову голкіпер на місці. Луценко. Виніс м'яч Лучеву Либу. З м'ячем команда ТПР. Либо і виніс від Луценка. І чисто. Знову була паніка у штрафному майданчику гравців команди LPCRM. Але ні, не вдалося ТПРам вдруге після схожого епізоду забити м'яч. Удар. Ще один голкіпер поридує. Ще буде кутовий. Ще один удар у площину воріт від команди ТПР. Розігрують м'яч гравці команди ТПР. Передача на Власова. Власов знову повертає. І що, м'яч не залишається. У грі LPCRM будуть від воріт. Одразу закидання, яке на Майстренка. Голкіпер, і що? Хто помиляється? І фол. Так, перший фол команди для гравців команди LPCRM. Так, все, друзі, ми повертаємося. На поєдинок знову гравці команди ТПР атакують. Передача на Власова. Чи може бути удар? Ні, поки що немає удару. Так, гравці команди ТПР можуть провести чергову атаку. Ні, поки що є передача. Ні, немає. Так, друзі, повертаємося ми до гри. І зразу Луценко на Майстренка. Удар 3-1. Гол, 26-та хвилина. Олександр Луценко, гольова передача. І Олександр Майстренко забиває. 3-1 на користь команди LPCRM. Ось так швидко. Максимально швидка комбінація від гравців команди LPCRM. І 3-1 вже. Максимально якісно використовують свої моменти ці хлопці. У них дійсно не було багато ударів, не було багато шансів, але всі, які вони мали, вони використовували на 100%. А ТПР мали дуже багато ударів і мають багато ударів. Але це все еквівалент лише одному забитому м'ячу. Удар, ще один вище воріт. Одразу закидання на Майстренко, він навіть її утримує, м'яч. Ні, тут немає фолу. Майстренко передача і кутовий буде. Передача? Ні, все ж таки тут буде ще один кутовий. Майстренко знову шукає варіанти, віддає передачу. І що, фол, так. Ще один фол для команди ТПР.
Три фоли вже має топіарюватися. Луценко так біля м'яча. Шукає варіант. Ну, буде під удар віддавати Майстренко. Так Майстренко пробиває гол! 4-1, друзі, ось вам. Олександр Майстренко віддає гульову передачу і м'яч забив. М'яч у ворота команди Топіар забиває Сергій Погорєлов. Тайм-аут, друзі. Гол плюс 2 асисти вже має Майстренко. І ось так швидко команда ЛПСРМ з рахунку 1-1 за 7,5 хвилин поєдинку робить рахунок 4-1 на свою користь. 7,5 хвилин другого тайму. І тепер команді ТПР буде максимально важко реалізувати можливість відігратися у цьому поєдинку і зробити рахунок 4-4. Друзі, повертаємося ми після тайм-ауту і після четвертого забитого м'яча команди ЛПСРМ, то піарівці брали тайм-аут. Зрозуміло, що їм потрібно відіграватися. Три м'ячі за 13 хвилин – це можливо. Ну, футболісти команди ЛПСРМ показали, що за 8 можна 3 забивати у рівному поєдинку. Тому я впевнений, що ТПР намагатимуться відігратися. І... Ні, тут все в порядку. У команди ЛПСРМ одразу закидання. Луценко, боротьба. Ні, все ж таки він і програє. І ТПР продовжить атаку. Передача. Буде удар чи не буде удару? Ні, не буде удару. Ні, немає фолу. Тут чистий відбір. Перехоплення. Може бути контратака. Майстренко отримає м'яч. Ні-ні, тут все чисто, либо перехоплює м'яч, віддає на Голоднікова. Знову Либа з м'ячем. Майстре... Передача на Голоднікова, Голодніков заробляє кутовий. Удар ще заблокований. Ще один удар оплошено від команди ТОПІАР. Ні, все ж таки втрата одразу від топіарівців. Луценко просить одразу передачу, він її отримує. Приймає, є прийом. І проходить удар. Ні, не забиває він, на жаль. Можете чути викрики фанатів команди ЛПСРМ. Дуже вони активно підтримують свою команду. Ну, молодці хлопці. І що топіар починають атаку, ударили, заблоковано. Удар Холоднікова і м'яч все одно залишається у команди ТОПІАР. Чи буде удар? Є удар, заблоковано також. Либо підхоплює Майстренко. Втікає Майстренко. Удар. Голкіпер парирує. Відкладений фол. Ще четвертий фол. Чотири фоли вже має команда ТОПІАР. Я знаю. Команда ТОПІАР розпочинає атаку. Не летять. Усіма силами хлопці з ТОПІАРу. Либо. Передача на Голоднікова. Голодніков, голкіпер на місці. Либо знову з м'ячем. ТОПІАР другим темпом атака. Під удар, удар поворотами. Там... Ні, показує, що притримано. Закидання, ну. Олексій Власов не згоден з тим. Перехоплення. Може бути контратака? Ні-ні-ні, тут чисто, чисто, чисто зіграно. Либо, може, з лівою перевірити. Не вдається, м'яч влучає випадково у праву ногу, і м'яч переходить до команди ЛПСРМ. Знову ТОПІАР починає атаку, але вони всіма силами намагаються атакувати Власов.
передача. Ні, тут все чисто. Поліщук повертає на Полозука. Власов знову може пробити. Ні, віддає передачу на Холодникова. Холодникова на Полозука повертає. Власов. Власов може... Передача, удар! Як на який момент не реалізовує команда Топіар? Який був пас на Тараса Поліщука, але там він зобов'язаний, як на мене, був забивати і скорочувати відставання, але ні. Передача, який чудовий момент. Знову пас. І що, ЛПСРІ може... І удар, гол! 5-1, друзі. А номер? Так, друзі, тут м'яч у власні ворота, і ми зараз намагаємося. Так, забиває м'яч Олексій Полозок у свої ворота на 32-й хвилині поєдинку. І ЛПСРІМ, ще спроба була непогана, але ні, все ж у команди Топіар, вибачте, була непогана спроба провести атаку. Голодніков під удар скидає, чи буде удар? Ні, поки що немає удару. Знову Голодніков з м'ячем. Удар поворотами, ще один сейв від Швецова. Ще один удар у площину від команди Топіар. Перехоплення і наздоганяє м'яч. І що? Ні, тут все чисто. Як чудово повертається. Лизунова не дає забити шостий м'яч у ворота своєї команди. Шукають варіанти гравці команди Топіар, але поки що не можуть знайти. Чи буде удар? Є удар заблокований, кутовий буде для Топіар. Голодніков, передача. Ні, тут ще один кутовий буде для команди Топіар. Ну їм зараз потрібно забивати, якщо вони хочуть розраховувати ще щось, на щось у цьому поєдинку. Їм потрібно забивати дуже швидко. Полозок. Віддає передачу. Буде удар, Полозок пробиває, гол! 5-2. Все ж таки забиваюся. Олексій Полозок після м'яча у свої ворота, він реабілітується і непоганим дальнім ударом забиває м'яч у ворота команди ЛПСРМ. Нарешті пробили Андрія Швецова після приблизно 20 ударів у його ворота. Змогли пробити голкіпера, але 5-2 це все одно за великий рахунок, і потрібно забивати ще і ще і ще. Полозок, ну ви продовжуєте атакувати футболісти команди Топіар. На фланзі є партнер. І передача, яка чудова. Далі є продовження. Ні, все ж таки перехоплення гравців команди ЛПСРМ. Вони виносять цей м'яч в аут. Передача, може бути удар. Повертає на Полозка. Полозок знову віддає передачу. І що далі? Ні, на жаль. Либо відпустив занадто далеко, але все одно гравці команди ЛПСРМ вибили м'яч. Чи буде удар? Ні. Ні, поки що немає моменту і помилки з гравців команди Топіар. Луценко з м'ячем. І все ж таки ні, туди він відпускає м'яч. Він намагався зафінтити і обіграти двох гравців одразу, але втратив м'яч. І знову Топіар в атаці. Як поміж ніг прокидує Полозок, чудово. Либо з м'ячем. Удар по воротах, 5-3. 35-та хвилина, друзі. Сергій Либа забиває, 5-3. Знову дальні удари. Ось нарешті почали пробивати Андрія Швецова. А вже два м'ячі, друзі. І здається, знаєте, камбек вже починає бути все ближче і ближче для гравців команди Топіар. Либо знову з м'ячем. Перехоплення. Закидання знову Либо. Чудово приймає м'яч. Віддає передачу в центр. Лизун... Ні, намагався віддати. Лизунов на Холодникова, але це була... Занадто далека передача від Голоднікова, і він послизнувся і не зміг її зупинити.
Ну, яке закидання. Ні-ні-ні, ну тут передають привіт голкіперу один одному і знову топ-яр в атаці. 5 хвилин є у хлопців з команди топ-яр, щоб забити 2 м'ячі і зробити феєричний камбек у цьому поєдинку. Якщо я сказав про феєричний камбек, вони втрачають Майстренко на Луценка. Луценко удар, голкіпер парирує. Ще один удар в площину від команди LPCRM, але топ-ярам вже ніяк не можна пропускати. Перехопне і що? Так, фол. Другий фол для гравців команди LPCRM. Гравці команди топ-яра полювали фол, а фол то буде. Голодніков на Либу. Либа на Полозука. Шукають варіанти, але це втрачаються дорогоцінні секунди. Либо удар, ну це занадто високо. Ще один удар повз ворота команди топ-яра. Закидання, ні, тут Либо чудово перехоплює Голодніков. І знову гравці команди топ-яра розігрують. Передача на Голоднікова. Встигає? Встигав, але ні. М'яч все ж таки випустив одразу. Яке вкидання? Ні, ну тут все контролюється. Либо з м'ячем віддає на Голоднікова. Знову Голодніков і... так, для команди топ-яра. Знову Либо віддає на інший фланг. Полозок. Немає поки що варіантів у команди топ-яр. Знову Полозок. Ну вони... Це час, який втрачає команда топ-яру з цими затягуваннями. І що тут? Так, зараз арбітр буде щось розповідати гравцям і команди топ-яру, і команди LPCRM. Так, тут була така контактна боротьба. І арбітр поясняє, що ще одна така ситуація. Я впевнений, що кожен з них отримає по жовтій карті. Ну і все. Розібралися. Так, продовжується гра, друзі. Полозок може під себе прибирає, може пробити. Перехоплення від команди LPCRM. Луценко, контратака, віддає на Майстренко, але браво, Власов перехоплює Лузенко. Полозок прибирає, Полозок іще двох накручує пас. Що? Ні, не виходить, ну як накрутили. Всіх футболістів команди LPCRM, але до удару так і не дійшла справа. Ні, там немає фолу, все чисто. Луценко. Сафаргалін. Може пробивати? Ні, все ж таки вирішує він не пробивати. Шукає варіанти, віддає передачу на Погорєлова. Погорєлов з м'ячем. Знову Сафаргалін. Ну де намагається відкриватися проти Майстренка, грає Холодніков, чітко. І м'яч знову у команди топ-яр, і перехоплення, яка помилка, удар, голкіпер парирує. Як помилилися гравці команди топ-яр на зміні, якось вони не розібралися один з одним. Так, тут. Так, продовжуємо гру, друзі. Удар ще один заблоковано. І знову команда LPCRM. А час іде для команди топ-яр. Ще один буде удар. І що? І ще п'ятий фол. Так, це п'ятий командний фол для команди топ-яр. І отримує... Так, і буде небезпечний штрафний для команди LPCRM. Чи буде удар? Є прострільна передача, може бути продовження, і фол. Так, ну тут жовта. Так, жовта картка для... Погорєлова. Передача. Голодніков. Удар ще один. Площиноворіт і сейв. І буде котовий для команди топ-яр. Передача, ні. Виніс. І аут. Остання чиста хвилина пішла в нашому поєдинку, друзі. Власов. Передача. Голодніков. І фол, так.
Продовжуємо гру, друзі. Власов, закидання занадто сильне. Закидання вперед. Майстренко. І що фол? По 5 фолів. Яка велика кількість жовтих карток, друзі. М'яч залишається в гравців команди ТПР. Ну багато жовтих карток у нашому поєдинку. Власов. І втрачає все ж таки м'яч гравець команди ТПР. 20 секунд. Перехоплення. Чудово, здорово, залишають м'яч у себе гравці команди ЛПСРМ. 15 секунд залишається. Передача. Ні, зберігають м'яч. 9 секунд. Удар по воротам. Ні, повз ворота це. Ну це все, друзі. Тут вже два м'ячі, не відіграєш за такі короткі часи. Все, друзі. 5-3. Команда ЛПСРМ виграє у команди ТОПІАР. Принциповий поєдинок і все ж таки завершується. Всі матчі у нас на другому полі. Дивіться трансляцію на полі номер 1. Всього найкращого. До побачення.